Улас Самчук. Роман у 3 частинах. Волинь. Частина 3. Батько і син. Розділ 1. Жолобецький ліс був ще чорний, хоча над ним уже зносилось сонце. Яскраво, радісно, барвисто. З полів стікав у долини молочний туман, що відпливав у напрямку лісу і там зникав. По стернях, по свіжозорених нивках розсипалися сонячні промені, і все навкруги починало сміятися. На хуторі Матвія щинився рух. Володько прокинувся також, але з приємністю пригадав, що сьогодні неділя і він може трохи повалятися. Спав у клуні високо на стіжку свіжої вівсяниці під самими кроквами. Сонце продиралось у кожну щілинку, будило, вабило на двір, жартувало. Володько вдоволено потягнувся. Вчора пізно вернувся з Дерманя, ішов кілька десятків кілометрів пішки, і ноги ще не встигли відпочити. Матвій з Хведотом спали також у клуні, але з другого кінця, біля машини. Старий не мав звички засипляти чи валятись у постелі. Вставало сонце, вставав і він. Йому боліла спина, але він підпирав її правою рукою і, заціпивши зуби, зводився. Тепер він лишив Федота поспати, заложив коням зеленої конюшини і почав вбиратися на утренню. Настя поїла корови та помогла Василині вигнати їх на стерінь. Володько це чув, і йому шкода було Василини. Найменша, а мусить найранше вставати, навіть у неділю. Йому не раз хотілося змінити її, але кожного ранку почував себе таким ледачим, що не міг виконати свого наміру. Зрештою, Василинка нікого і не просить її зміняти. Своє діло робить щиро, віддано і завзято, так що Володько дивується, звідки та її сила і енергія. Йому робилося заздрісно. Чому й він не може бути завжди такий бадьорий і пружний? Ще сонце не зійшло, а вона вже встає, вмивається, на ходу молиться, бере своє вишивання та сніданок і біжить за худобою. Все робить швидко, добре, просто. Ніколи не почувається втомленою, ніколи не скаржиться, ніколи не треба її будити, хоч завжди просить з вечора матір. «Мамо, прошу, розбудіть мене завтра, але раненько, чуєте?» «Ну-ну», – каже Настя, – «чого так намагаєшся?» Бо Василина не перенесла б сорому, коли б останньою вигнала свою худобу. А в полі сяде під півкопою, вишиває та голосно на ціле поле виспівує. Вишивання свого не показує нікому. Одна мати знає про це. Хоче зробити Володькові несподіванку. Сама хоче вишити йому сорочку. От він здивується. Між Володьком та Василиною завжди непомітна, таємна приязнь. Вони про це не говорили, намагалися ховати свої почуття, але обоє це розуміли. Василина горда своїм братом. Він, на її думку, вчений, розумний, гарний. Володько знову намагався допомогти сестрі в науці, давав їй книжки, поради. Йому подобалось також, що вона хоче скорше бути дорослою. Щоб виглядати такою, вона робить все, що роблять дорослі, хоч їй це часом тяжко дається. Допомоги ніякої не бажає і вважає це для себе за образу. «Господоньку святий», – говорить часом Настя, – «що я, людоньки мої, намучилася з тими хлопчиськами? Прийде ото ранок, сонце геть на небі, а його хоч колом підважуй. А ця... ще навіть я лежу, а вона вже біжить, рве. І в кого воно вдалося? Коли пречиста мати її хоронила?» Поки Володько надумається встати, Василина давно вже в полі.
Він чує її спів і рішає піти звільнити її, щоб могла піти до церкви. Вона любить це. Він поволі встає. Здоровий ранок гарно впливає на його настрій. Сонце вже високо піднялося. В повітрі літає бабине літо. З полів чути спів пастухів. Із села долітає бамкання великого дзвону. На городі видно великі гарбузи, дині. Непорушно стоять високі, пожовклі соняшники. Зернята їх повідзьобували птахи. Лишились порожні, широкі, мов решета голови. Володько вмивається на дворі. Вода холодна, вчора з вечора привезена. Не шкодує її. Міцно натирає милом обличчя, шию і руки. Після обливається водою і витирається шорстким рушником. Потім входить до хати. Мати розчервоніла, підтикана, варить обід. «Ти вже прийшов?» – питає заклопотано. «А ми й не чули. Напевно, голодний ліг. Треба було збудити. Підеш до церкви?» Володько не знає, на що скорше відповісти. «А ви не підете?» – каже він, розчісуючись перед шматком дзеркала. «Сьогодні служба в Башківцях», – відповідає мати. «Ах, правда! Тоді й до Жолобок», – каже Володько. Йому досадно, що не зможе вслужитись Василинці. «А де батько?» «А хіба я знаю? Десь вже поволікся. Певно, найшов когось і просторікує. Хоче йти з Хведотом до церкви». «До Башковець?» «Ні, до Жолобок». «А коні в хліві?» «А де ж? Тільки вас є, а не витягнете їх, щоб попаслися. Все готове даєте. Навкруги паша вилягає, а вони кошеним годують. Хтось мусить хоч до води повести». «Я думав, піду зміню Василину», – не видержав і похвалився добрим наміром Володько. Думав, ти б не думав, а хоч би раз встав раненько та погнав за неї. Воно, бідачисько, досить за цілий тиждень набігається. Ах, Боже, коли б я мала хоч двоє таких дівчат. А хлопці, тільки й знаєте, поспати, поїсти. А до роботи не договорила. Саме дувся в печі горщик, і вона кинулась його рятувати. Володько дивиться на матір, в душі погоджується з нею, але все-таки перечить. Ну, коли б но вам самі дівчата, побачили б. Побачила б. Що побачила б? Он у Григорка дівки, а подивись, не тягнуть косу, не йдуть за плугом, не водять на нічліг коні? І тягнуть, і орють, все роблять. А я ось від світанку тупаю, а помогти нема кому. А що там у Дермані? Як наші? Певно, не був у дідуня. Ніколи туди не зайдеш. Скажуть, загордів, цураєшся. У дідуня – це у матірної рідні. Сам дідуньо помер ще в революцію, але говорилося і далі у дідуня. Володько знає, що мати не любить, коли він оминає її рідню, але там нема нікого, з ким мав би якісь спільні інтереси. Не любить вона також, коли син ранком заспить. Та це ж непростимий гріх. Сонце світить, а він собі спить. На що добрий Бог дав день і ніч? Прийшов день, звелося сонце, зводься й ти, людино. Вставай, випростуйся, закачуй рукави і до праці. А прийде свято Боже, не зловживай, полеж та не залежуйся, бо ж дзвін бамкає, а там церква, а в церкві Бог. Піди і подякуй йому за всі блага, що дістаєш, людино, від жизні земної. Так треба, такі наші закони. Не встановлювали їх ані ми, ані батьки наші. Встановив їх сам Сотворитель, і не нам їх касувати. Так розважає Настя.
Вона і сама любить, щоб її пестун трохи довше повалявся в постелі. Але це не сміє бути ледарство. Полежи хвилину і вставай. Все навкруги рухається, жиє. Треба і собі жити. Як не шкодувати того чудового ранку, того повного, гарного шматка життя. Володько дуже добре розуміє свою матір. Дивиться на її висохле, пооране зморшками обличчя, бачить добрі заклопотані очі, і йому хочеться сказати щось приємне. «Ну, мамо, не сердьтесь!» Зненацька підходить до старої і ніжно її обнімає. Тон і пестощі сина зворушили її, але вона того не зраджує. «Іди, геть від мене, а то як візьму костура!» Інших слів вона не знайшла у своєму словнику, але очі її дивляться на сина так, як тільки вміють це робити очі матері. Володько посміхнувся і вийшов на двір. Навинувся Матвій. Він ішов повільним, широким кроком з поля і ніс в руці кілька підібраних на стерні зчорнілих колосків. Його постать все ще дебела і кремезна, хоч останні роки досить лишили на ній слідів. Очі його поглибшали, волосся майже посивіло, рухи стали ще повільніші. Обличчя має вираз кам'яної твердості. Воно нагадує морську скелю, що бачила на своєму віку багато буревіїв, і ніякі нові хвилі, ніякі вітри не здивують більше її. «Вночі вернувся?» – запитав він байдужим голосом сина. «Вночі. Ішов пішки?» «До Озерян пішки, з Озерян до Кремінця машиною, а тут знову пішки. 7 миль волом, а милю сідлом. З Мізоча не йде машина?» «Зірвали. Коли то направлять. Зірвати легко, але направити. А що ж там, у Дермані, як семінарія?» «Закрили». «Таки закрили», – сказав понуро Матвій. 2 роки дурили. Якраз бачив, як вивозили. Все вивезли. Книги, лавки, препарати. Там того було під 100. «А куди повезли?» – знов запитав старий. «Кажуть, до Кременецького ліцею». «Та, воно той, що тут казати?» Не знаходив потрібного слова. 100 літ була школа. Ну, що ж, чия сила, того й право. Тепер куди підеш? Виріс, вигнався. А як же вчителі? Хто його знає? Саме вставав Хведот. Йому трохи соромно, що заспав, і через те неохоче показується на очі батька і брата. Матвій не хотів довго розмовляти. Намірився йти до хати, але прийшов його зять, Катеринин чоловік, Микола. Приніс від старости Володькові часописи. Це високий, тонкий, побитий віспою чоловік. Володько взяв часописи і одразу почав читати. «Ну, що там, по казетах?» – питає Микола. Він любить політикувати, хоч до казет ставиться трохи зневажливо. За це Володько його не любив. «Скоро буде війна?» – питає знову Микола, бо Володько мовчав. «То знаєте», – продовжує свою мову, не діставши відповіді, «так воно не може довго бути. То було государство, цар, порядок. А це…» І він, як звичайно, сплюнув. Микола повторює це завжди при кожній нагоді. Володько знає його звичку, тому не хоче встрявати з ним у зайву розмову. Одначе Микола не вмовкає. Нарешті Володько не витримує і сердито вибухає. «Ніякої війни не буде, чуєш? Ніякої. Програли ви війну і досить. Сиди і мовчи». Микола не ображається. Він тільки підносить голос і провадить своє. «Не буде? Ти думаєш? А знаєш, що сказав Габель?
все в руках Англії, так. А та захоче війну – війна. Захоче революцію – революція. А хто зробив світову війну? Вона, Англія. О, ти ще не знаєш. Англія – велика справа. Володько зневажливо посміхнувся. По хвильці не видержав. Твій Габель дурень, а ти, як папуга, повторяєш, що той скаже. Знаємо й без нього, що таке Англія. Але ніякої війни не буде. Нема війни. Війну вже скінчили. А чи надовго? Вже спокійніше, зрезигновано і трохи ображено говорить Микола. Ось тільки зійдуться знову міністри. Володько перебив. Не говори, Миколо, дурниць. На Бога, не говори, дурниць. Які міністри? Де? Коли? Міністри сходяться завжди. Війна скінчена і досить. Нас з тобою збили на нюх табаки. Німця збили, турка збили. Світ пересунули на другу колію. Одні гинуть, другі пробують панувати. Що про це? Треба щось робити. Тут, у нас, серед нас. Ми тільки говоримо, а прийде до праці. В розмову вмішався Матвій. Досить, сказав він. Ми робили, що могли, а тепер попробуйте ви. Але робіть. Ми жили на широкій землі, ви на вузькій. Хто знає, хто скорше до правди дійде. Настя покликала всіх до сніданку, їли і говорили. Про нові кордони, про порядки, про зміну, що настала тепер. Згадали Василя, що пішов і не вернувся. Потім Матвій зібрався і пішов до Жолобок. З ним пішов також Хведот. Микола зібрався додому, пообіцявши прийти на тижні з Катериною до Картопель. Володько поки що зістається вдома. Вийшов на город. Сонце яскраво освічує кожну дрібницю на землі. Синяве, густе повітря затягнуло обрії. І там, під Жолобецьким лісом, і на Угорщині, і під сільськими пастівнями. Тонке мережево повітря повільно хвилюється. На полях з місця на місце перелітають веселі зграї шпаків. Рухливі, гамірні, вони швидко бігають по ріллі, видзьобують зернята, черв'яків, час від часу ніби налякані і шумом зриваються і, облетівши коло, осідають на другому місці. Між ними люблять бувати галки. Незграбні, тяжкі, вони ледве встигають за своїми легкими приятелями, одначе міцно тримаються їх товариства. Володько вийшов у садок. Молоді, обсипані овочами яблуньки. Деякі з них пошкоджені революцією, але більшість видужали, підросли і ось вродили. Ренети, тирольки, цегелки, райки. Білі, жовті, зелені, червоні. Батькова праця, думав Володько. Нагинався і піднімав якесь яблуко та відкидав його на купу спадків. Осінь. Чудова, соковита, барвиста осінь. Її видно скрізь. На кожному кроці помітні її сліди. І на городі, і в садку, і на полях. Вона була на кожному місці, зробила все, що треба було, і пішла далі. Любить її Володько, тільки ця осінь, так само, як і минула, наводить скорше сум, ніж радість. Він звик бути в цей час у школі, а тепер ходить ось тут і не знає, до чого взятися. Має один план, думає над ним і хоче перевести його в життя. Треба щось робити. Тепер все ясно, школа закрита, треба шукати щось інше. І з цього приводу порішив відвідати Левинських. Сьогодні, здається, буде дома його приятель Олег Левинський. Поговорить з ним про гімназію. Після навідає Сергія. Перед тим, ніж відійти, повів до води коні. Вернувшись, одягнув нове вбрання.
білу з виложеним коміром сорочку, чорні штани і такі ж черевики, причесався і відійшов. Він жив і виріс на хуторі, тому не дуже любив село. Воно тягнуло його, цікавило, але до цього часу він боявся торкатись його. Залюбки виминав його і обходив. Воно дратувало його, особливо це село, своїм спокоєм, байдужістю, солом'яною красою, глиняним добробутом. Дикуваті дерева, лопух, безладдя. Сірі, обмиті дощами стіни, валькуваті призьби, маленькі віконця. Повільні, а що, а як люди. Позіхання, чухання, сплювок на бік і при тому чорт. Як можна жити так з дня в день, роки, століття, родити, смирати і завжди пити, пити і пити? 45, 40. Спирт, ханджа, самогон. Хай царська, хай панська, аби тільки гірка та п'янюча. Це є село. Як підступити до нього, взяти в руку і звести? Вставай, село! Відчини очі й дивись. Скільки їх сіл таких навкруги, таких, як це, провалених у власне нутро, заспаних, зачуханих. Можливо, це і є причина, що так ось сталося, як є тепер. Володько виминає село. Йде уздовж валом, що відділяє колись панський ліс від селянських городів. Городи городами зістались, але ліс щез. Тільки зрідка розкидані насінники та високі в пояс людини, оброслі губками і пасинками пні. Це свідки часу, коли отам далі гули гармати, а ледачі сапери стинали ці дерева на дорогу і окопи. Тільки над угорською границею ще гурток дерев, що нагадують вимираюче плем'я. Все далі і далі відступає воно під натиском дядьківських плугів. Решта поля, межі, просяні стерні, оброслі опеньками пні. На городах ще не вибрана картопля. На межах плоти з пожовклим бур'яном, кущі ліщини та широкі черешні. Отам кілька диких розлогих груш, за ними сливки. Там також соняшники, кукурудза, коноплиська, а за ними щорнілі стріхи. Ось стежка, що веде до Попівського саду. Ось і сад. Спочатку старі вишні, купка диких слив. Далі в неладі горбаті яблуні, покручений частокіл, що відділяє другий сад від першого. Збоку густий бузинник, з другого боку городжений плід, а скрізь кропива, лопух, кінський щавель, дикий хміль. Колись тут були доріжки, але тепер вони обернулись у звичайні химерно виведені стежки. Одна з них тягнеться вздовж саду під високі розглогі горіхи. Тут перехрестя зі стежкою, що веде до хати, і тут почорнілий похилений стіл та кілька лавиць. Звідсіль через віття слив видно стару, білу дерев'яну церкву. Перед церквою окремо дерев'яна дзвіниця і два хрести фігури. На них вішають фартушки, квіти, віночки з паперу. На лавицях під горіхами сиділа панна Ольга у білому. Біля хати пасіка, і там гудуть бджоли. За садом на подвір'ї гавкає собака. Казан. Деякі дерева обтяжені овочами. Сонце м'яко по-осінньому освічує все навкруги, вникає через віти до землі, падає на зім'яті кущі лілей, гвоздик, орхідей. Високі білі стіни хати поплямовані сонцем і тінями. Великі вікна видаються зовсім чорними, хоч деякі з них відчинені і завішені мережаними занавісками. Володько неохоче заходить до хати. Всілякі ті вітання, запити. Краще їх оминути. Але сад порожній.
Хлопці невідомо де, і треба їх шукати. Володько підходить до Ольги. Вона хворіє на сухоти, але виглядає добре. Обличчя кругле, повне, загоріле. Очі чорні із хворобливим відблиском та приємною усмішкою. Волосся заплетене у 2 чорні коси, посередині виразний проділ. Вона побачила Володька, коли той підійшов зовсім близько. Відірвала погляд від книжки і весело проговорила. «А, Володя, здрастє!» Не встаючи, подала м'яку, теплу руку. Володько трохи збентежений. «Приїхав Олег?» – запитав одразу. «Так, приїхав. Олег, Олег! Володя прийшов!» – загукала вона в напрямку хати. «Садітесь. Как поживаєте?» «Дякую. Що ви читаєте?» Присів і запитав Володько. «Какая то чепуха! Це ще старі приложення до «Вокруг світа». А знаєте, я б хотіла дістати одну книгу. Може, ви знаєте?» Назвала автора і книгу. Гліб сказав, що це необхідно перечитати. Недавно мені Андрій Андрійович передав кілька речей Бальзака. Він дуже любить Бальзака. Бальзака і Іпсена. Я перечитала. Ну, знаєте, я це читала другий раз, але вражіння велетенське, колосальне. Перший раз я читала Бальзака ще в Острізькому братстві. Ну, що я могла тоді розуміти? Мені тоді імпонували... Її мову перебив Олег. Він біг від хати довгими кроками і захоплено гукав. «Володя, здоров! Скільки зим, скільки літ! Де тебе, друзяко, чорти носили? Коли в гімназію?» Щире, радісне вітання. Ольга встала, вибачилась і відійшла. «Не міг зайти до тебе», – казав Володько. «Праця, а це їздив до Дерманя. Все надіявся, що буде семінарія». «Та кинь ту семінарію, вали до нас, в гімназію». «Добре тобі сказати. Мови, друзяко. Французьке, латинь». «А я тебе давно чекав. Бачив Сергія». «Де, питаю, Володя?» «Не знаю». «Дивак той Сергій. Хоче йти в бандити». «Каже, куди піду?» «Ні-ні, ти його рішуче збаламутив». «Я? Чому я?» «Рома, Рома, стой! Прийшов Володя!» Гукнув він на свого брата вже по-московському. Той саме вставав. Спить він у куріні, немитий, розхристаний біг до хати. «А, Володя, здрастуй! Ты пришел? Вот это хорошо! Поди ко мне!» Володько підійшов. «Мы вчера із Сашей і Мішей Лінкертом здорово клюкнули», – похвалився одразу Роман. «Видно по тобі, зовсім рознесло», – зауважив Володько. «Володя!» – заметушився Роман. «Ты еще не уходишь? Подожди меня. Олег, ты всегда куришь мои папиросы, и теперь мою куришь», – сердиться він. «Врешь, Рома, я свої курю», – відгризнувся Олег. «Свои. Чорта старого свои. Постой, Володя, обожди, обожди, я расскажу тебе про вчерашнее. Эх, и весело было. По бутылке на каждого. Или... Послушай, пойдем в комнату. Никого нет, пойдем». «Ні, Володю, зістанься краще тут», – просить Олег. «Олег, ты подлец! Нет, Володя, не слушай дурака. Пойдем в комнату, я покажу тебе свою новую...» «Сам ти дурак со своєю новою курткою. Зробив якусь нову куртку і всім хвалиться», – перебиває його Олег. Це Рому зриває. «Мерзавець, всю твою рожу розтворожу», – кричить він хриплим голосом і кидається на Олега. Ні, стій! Якого чорта?
Розійдись, бо стріляти буду!» Крикнув жартівливо Володько. Олег швидко замахав руками, а Роман застрибав, мов півень. Він розмахнув кулаком і намагався вдарити Олега. Володько рішуче встряває між них, і по часі обидва втихомирюються. Всі йдуть до хати, входять до кухні. Там пораються з обідом матушка і Німа, з червоним, як жар, обличчям служниця. Побачивши Рому, матушка накидається на нього. «Подумайте, вже скоро 12 часов, а він тільки встає», – говорить вона мішаною мовою, щепивши обидві руки. «Мама!» – сердито вибухає Рома. «Ти всегда тичеш нос не в своє діло!» Володько вже звик до таких виступів свого товариша і не дивується. Підходить до матушки і цілує її в руку. «Дивіться, людоньки!» – тошніє вона. «Не моє діло! А чье ж то дело?» «Это мое дело, и я уже много раз говорил, не позволю вмешиваться в мои интересы». «Боже, Боже!» – сумно говорить матушка. «Вже ти йому не маєш права щось сказати. Вже він, бач, пурець великий. Треба їхати до школи, треба робити екзамени, а він волочиться по ночах. П'є й ані на зубок нічого не робить. Боже, Боже!» Але Роман вже не слухає її. Пішов до передпокою і почав готуватися до миття. «Дура!» – сердито завершує він свою думку. «Ей всегда надо сунуть нос, куна нет надобності». Володькові це не зовсім подобається. Тим більше неприємно, бо Роман говорить таким тоном, ніби вірить, що Володько йому співчуває. Володько переходить до їдальні. «Закури, Володя!» – кричить з передпокою Роман. «У меня прекрасные папіроси. Сам набивал». Володько відмовляється курити. Сідає на широкій, твердій канапі і чекає. Перед ним довгий, застелений настільником стіл. Навколо нього 6 досить незграбних стільців. Над столом велика висяча лампа. На стіні портрети батюшки і матушки, який скреден зайняв цілий задній кут, а коло нього висить такий самий стінний годинник із широким мідним вагалком. Вганяється Олег. До нього знову вернулось його захоплення. Він радий, що може хвильку побути дома, що гарна погода і що несподівано прийшов Володько. Кидається до свого приятеля, обнімає його. «А, це чудово, що ти прийшов. Мусимо укласти собі план на сьогоднішній день. Завтра від'їжджаю знову, роботи поки що нема. Зараз, отже, обід. Ти обідаєш з нами. Ах, коли б куди віднесло Романа. Вічні з ним скандали. Ну, але допустимо, що він з нами. Чорт з ним. Має прибути Лінкерт, і він буде з ним. Галя, Оля, Саша. Підемо на прохідку, накладемо на зрубі багаття, будем... Ах, коли прийшла Галя Їжакевич. Ти знаєш її. Чудова, чудова. Мушу до неї зайти. Вона тепер якраз гостить у Ронів. Хочу і тебе познайомити. Вона, напевне, і тобі сподобається». «Не знаю, Олегу. Я, мабуть, не піду», – сказав Володько. «А чому ні? Чому ні?» – кричить Олег. «Що за шум?» – відчиняються з дівочої кімнати двері, і звідти виходить старша сестра Олега Галя, а за нею Саша. «Здрасте, Володя! Ничего, ничего, сидите на месте!» «А наш Олег, как жеребчик, кричит! Ужас!» – швидко проговорила Галя. Володько потиснув її руку. «Моє почтення!» – поважно, дивлячись з-під лоба, проговорив Саша і подав Володькові широку, тверду руку. Галя пройшла через їдальню і зникла в кухні. За нею вийшов Саша.
В той самий час з протилежних дверей, що ведуть до ганку і до вітальні, входить пан Гліб. Це симпатичний, досить високий, поважний, але веселий пан. Він у цьому селі учителює, часто зустрічається з Володьком і часто веде з ним на різні теми дискусії. При його вході Володько зводиться на ноги. «Моє поважання, Володю!» Вічливо, з усмішкою вітається пан Гліб. Володько з пошаною стискає його руку і сідає знову. У руках Гліба розтягач для вправ рук. Одягнений у сорочку без краватки, на опашки накинута стара, барви хакі куртка. Гудзики на ній масивні, позолочені, з московськими двоглавими орлами. Він щойно вправляв перед ганком на сонці, трохи вгрівся і, накинувши від протягів куртку, увійшов, щоб поставити в кухні самовара. «Що робите, Володя? Читаєте? Маєте що? Читали ви?» І він назвав книжку, що недавно згадувала Ольга. Володькові трохи ніяково. Не читав. «Раджу прочитати», – казав Гліб. «Найдете частинно відповідь на нашу останню розмову. Питання проводу в минулій революції. Ні, цим не легковажте. Ми ж розбиті. У нас члени одної родини належать до двох націй. Всі. Соціалізм. Дайте спокій. Нам вже нудить від нього, а говорити ми ще не навчилися. Зося руская, Маня німецькая, Леся австрійська. Ми не народ, а вінегрет. І подають нас, як вінегрет на закуску. Це тільки у нас, на Волині, пробував перечити Володько. Але ви не заперечите, що національна свідомість? Ну, ясно, безперечно, перебиває Гліб. Національна свідомість росте, ясно. На жаль, поволі, дуже поволі. І не тільки в нас. І там, на всіх землях. Прошу вас. Та ж була революція, йшло наше військо, лишились могили, кров, пісні. Що ви хочете? Мене цікавить проблема проводу і характер. І, власне, в тій книзі ви прочитайте. Обов'язково. Після останньої нашої розмови я довго розважав і прийшов до висновку, що тут у нас на Волині дуже і дуже розложений характер. Не кажу в селян, в інтелігенції. Жахливо. Просто жахливо. Ми якісь, я б сказав... З передпокою висуває голову матушка. «Ти тут, Глібчику? А йди, дитятко, поможи Галочці». «Зараз, мамо», – говорить Гліб, перериває мову, зривається, на бігу вибачається і зникає у кухні. Роман миється довго і уважно. Докладно вимиває руки, груди та спину губкою, а потім витирається шорстким домашнього виробу рушником. Вмившись, робить кілька ледачих рухів руками, що має значити гімнастичні вправи. Після по черзі корчить і напружує то ліву, то праву руку і мацає їх м'язи. Намацавшись, іде без сорочки до їдальні, щоб похвалитись своїми м'язами Володькові. «Володя, пощупай!» Крекче, напружує м'язи і підходить до Володька. Той мацає, мовчить. Роман, весь червоний і напружений, чекає, що той скаже. «Да», – резюмує Володько, – «мускули імеєш железные». «А знаєш, що я кушаю?» – із задоволенням питає Роман. «Картошку. Знаєш, остылую, с салом. Это очень вкусно. Сам делаю». Із кухні знов обережно виглядає матушка. Шукає когось очима і говорить. «Рома, ти пішов, прив'язав казана». «Разве ти не видиш, що я без рубахи?» Сердито відгризається Роман. «Пусть пойдет Олег, он ничего не делает». «А ти ужасно занят, да-да. Олег гість, а ти...» І не договоривши, вона ховається за дверима. «Я, мамо, зараз!»
Зривається за нею Олег і вибігає. Ех, і мазнулі ми вчора, хвалиться Роман. Говорить, розуміється по-московському. По пляшці на рило вийшло. Шкода, що не було тебе. А хто був? Перебиває Володько. Саша, Лінкерт і я. Після пристав дядя Кіндрат. Хто платив? Запитує знову Володько. Я. У мене завелась деньга. На пляшок 10. Ти сьогодні не відходь з Олегом, каже Роман. Говорить з посміхом, ніби хвалиться. Володько байдуже вислухує і каже. Ні, я мушу побути з Олегом. Він завтра їде. Ну, то ми його загорнем. Як Хвостика, знаєш? Саша назвав його Хвостиком. Чудово, ні? А как же он сюда попал? Знаєш? Хе-хе-хе, засміявся Роман. Ні, не знаю. Олег за це страшенно сердиться. От скажи йому Хвостик. Нащо? Ну, але скажи, так собі. Вийде по-дурному. Для чого сердити? Мені це не зробить ніякої приємності. Бо він ще зовсім хлопчина, а уявляє себе дорослим, курить, залицяється. Але ж і ти не багато старший. Як небагато? По-твоєму, 2 роки небагато? По-моєму, небагато. Але ж я голю вуса. Ти тільки помацай. Справжня під носом щетина. При цьому Роман надув губи, щоб Володькові вигідніше помацати. Володько засміявся. Так, якийсь мошок маєш, підтвердив він. Але у тебе вже й борода росте. Заздрісно зауважив Роман. Володько не відповів нічого і одвернувся. Після Роман почав так само уважно і довго вдягатися. Довго шукав краватку, метелика. Лаяв усіх, що йому кудись її закинули. Володько сидить і чекає. Йому досить неприємно. Чи не краще б встати і піти до Сергія? Він давно не бачився з ним. Востаннє дав йому читати книгу Саша Жегульов Андрєєва, і від того часу не бачив його. Увійшла Галя і почала накривати стіл. Прийшов також Олег. Роман хотів кудись вийти і кликав Володька, але він не пішов. «Ну, що?» – питає Галя. «Ви ще не закохались?» Володько почервонів. «Чого червонієте?» – продовжує своїм дзвінким, жартівливим контральто Галя. «Нема чого червоніти, і не такі зубри закохуються. Чула, що ваш тато збирається вас одружити. Якась там багата жолоб'янка, 3 десятини землі, $5000. Ну що ж, женіться. Почекайте з пару років, відпустіть вуса і в'йо. Чого там? Наші он по всіх хуторах за дівчатами гасають». «Не можу закохатись», – і рішився щось сказати Володько, розуміючи жарт. «Ой-ой-ой, дивіться мені, весь мов з кришталю, аж нізди тремтять, і той бреше. От дійсно, кам'яне серце, а Проксін Каппадокійський, ага». Перервала раптом мову Галя. «О, папа приїхав!» У кухні заметушились. Приїхав з Башковець отець Клавдій. Високий, рівний і широкою лисиною, завжди поважний, він вступив до їдальні. Був засапаний, втомлений. Він хворіє на сухоти, здебільше лежить у ліжку і ледве відправляє свою службу. Володько шанував цього священика віддавна. Встав і потиснув його руку. «Тато дома?» – спитав він Володька. «Дома, отче Клавдію», – відповів він. «Вже зібрали з поля?» – запитав він ще раз. «Вже. Зістались тільки насінна конюшина і картопля», – ввічливо і ділово відповів Володько. «Ага, ну й добре. До свідання». Байдуже,
Сапаючи, проговорив отець Клавдій і пішов до своєї кімнати. Займав велику сонячну кімнату, що колись була для гостей. Там жив, там проводив увесь час, там обідав і вечеряв. Там спав, зрідка виходив на сонце пройтися. Вів тихе, відокремлене життя, що догоряло, мов свічка, але обов'язки свої виконував точно, пильно і сумлінно. Ніхто в селі не може на нього поскаржитись. Всі люблять його і шанують, хоч з людьми він не дуже любить стикатися. Нарешті стіл накритий. За вікном чути, скликають на обід. Входять Оля, пан Гліб, Саша. Приходить і Роман зо своєю краваткою, одягнений у свою улюблену коротеньку курточку. Матушка вибачається і відходить до кімнати отця Клавдія, щоб робити йому товариство. За господиню сьогодні панна Галя. Через те увійшла вона за німою, що несла велетенську мису борщу. Всі розсілися коло столу, забрязкали ложки, ножі, видельця. Володько сидів між Олегом і Олею. Оля пробує жартувати, але невлучно. Її добре наївне обличчя одно тільки реагує на власні жарти. Володько, незвиклий до товариства, намагається бути поважний, одначе робленість його виразу і рухів всім впадає у вічі. Він і сам це розуміє, хвилюється і через те почуває себе недобре. Розмова ведеться московсько-українською мовою. По-московському вперто демонстративно говорять Саша, Роман і частинно Галя. По-українському пан Гліб, мішано Олег і Оля. Володько, як гість, говорить так, як вимагає ситуація. Між Сашою і Глібом на цьому тлі напруження. Зустрічаються і говорять тільки з чемності. Завзятий, хоч не завжди вигідний помічник Саші є Роман. Він завжди хриплим голосом співає «Боже царя!», кпить з Гліба його мови. Гліб ігнорує його і намагається бути від нього подалі. Саша і Роман, певно, хоронять чистоту своєї культури і виховання. Босяцькі та вояцькі пісні, пляшка і коркотяг – це їх оздоба. А пан Гліб навіть у їдальні помістив портрет Шевченка. Навмисне. Сам щодня читає, вправляє, бере сонячні ванни і щодня ходить вчити дітей. І портрет на стіні в їдальні, і людина, яка щодня бере сонячні ванни, що робить той ідіот, як його в душі називає Саша, впливають на нього, мов погана сльота. Але нема ради. Саша тут гість, емігрант. Приїхав зі своєю сестрою, що вийшла за одного зо старших братів Левинських. Сестра з чоловіком погостили і від'їхали до Данцігу, а Саша лишився. Село, нудьга, безробіття. Поволі, і хоч не хоч, візьмешся за чарчину. По обіді ціле, за виїмком Гліба товариство вибирається на прогулянку в ліс. По дорозі зустріли Лінкерта. Високий, у гнідому френчі, у кепці, блідий юнак. У сусідньому селі живе його дві бабуні. Обидві мають порядні маєтки. Одна – жінка недавно померлого генерала Маклакова. Друга її сестра – фрейліна двора його імператорської величності Вероніка. Лінкерт – єдиний їх спадкоємець. Незважаючи на це, він встиг побувати в бригаді Котовського. Після дезертував, сидів у польській в'язниці у таборі інтернованих, поки не витягнули його звідти бабці. Роман побачив Лінкерта і побіг йому назустріч. Хотів сказати, що має у буді 2 пляшки. В товаристві Лінкерт дещо Рому легковажить. Підпускає йому шпильочки, кпине. Роман приймає це за жарт, легко відгризається і терпить. Таке високе товариство. Дворянин, кадет.
Це для Романа має велике значення. До всього, коли вони самі завжди добре розуміються, попивають і співають сороміцькі пісні. Зрештою товариства Лінкерт поводить себе досить офіційно. «Ви, пане Лінкерт, мов президент Сполучених Штатів», – заговорила звичайним своїм жаргоном Галя. «Урочисто вдячний за шану», – відповів з легким кивком голови Лінкерт. «Ні, пан Лінкерт – справжній льот Кнобль з романів «Сталь», – засміялась цілим обличчям Оля. «Віддаю шану вашій вишуканій фантазії, хоч би такого Кнобля і не було у «Сталь», – відповів Лінкерт. «Сьогодні чудова погода», – чітко, протяжно з натяком, щоб перемінити тему розмови, проговорив Саша. «Дякую за спасіння потопаючого. Ваші родички мають досить гострий язик», – зрозумів Лінкерт намір Саші, але хотів показати, що він і сам впорається з тими родичками. «Кинь, брат, брудне діло», – вставив своє Роман. «Так, Ромушка, іноді й бруд золото. А ви ж, Олег, як? Чого відстали, мов хвостик?» «Ха-ха-ха», – засміявся Роман. «Панове, хто це показав Ромі два пальці?» – презирливо сказав Олег. «Пане Лінкерт, а чи показував він вам свою курточку?» Засміялась панна Оля. «Ну, розуміється, і курточку, і цигарки, і м'язи, і перейняті від Саші до тепе про двох гусарів. Все знаю, через те і про хвостика згадав», – проговорив з посміхом Лінкерт. «Ах, лишіться, панове! Така чудова осінь, ліс, небо!» – захоплено вигукнула Оля. «Гей, хто в лісі озовися? Хто за лісом обізвися?» – затягнула вона своїм милим, слабеньким голосом. Олег, цей вічний ентузіаст, одразу підхопив, викрикнув неозначеним тоном, на що закричав Роман. «Панове, панове, затикайте вуха, Олег співає!» Олег перервав свій спів на півслові і почав, наслідуючи студента із дні нашої жізні, жалібно скаржитись. «Але ж я хочу співати, яке кому діло до мого голосу, я хочу співати!» Перейшли город і вийшли до валу. Тут починаються зруби, ще не орані просяниська, засохлі коло пнів будяки. Вискочив звідкись перестрашений зайчик. Він розігнався було просто на товариство, але всі підняли крик, зайчик зупинився, хвилинку постояв, повернувся і стрімголов помчав під Угорську долину. Олег зірвався і собі побіг за ним, хоч розумів, що нічого з його бігу не вийде. Але він біг довго і вперто, а вернувся засапаний, з краплинками поту на чолі. Оля одразу йому зауважила. «Олег, ти не смієш так бігати, це тобі шкодить». Після увійшли у смужку рідкого лісу над угорською межею. Це старі, добре знані місця. Особливо знає їх Володько. Тут пройшло його хлоп'ятство. Худоба, вогні, бої з угорщанами. Пригадав Ганку і той весняний день, коли зустрівся з нею. Пригадав проліски, її червоненькі ще дитячі щічки, її сині теплі оченята. Захотів знову зустрітися з нею, відновити з нею своє знайомство. Багато разів бачив її в церкві, на вулиці, але не підходив, не заговорював. Сказав привітання і далі. І вона так само. Гляне тільки на нього, скаже, що треба, і далі. А вже дівка. Висока, струнка, весела. Гуляє з дівчатами, віспівує дужим голосом, гарно і дотепно жартує. Увійшли в густі кущі ліщини. Товариство само собою почало ділитися на гуртки. Галя весь час із Сашею.
Ользі з чемності підтримував товариство Лінкерт. Біля них також крутився Роман. Володько хотів зістатись з Олегом. По часі вони були самі. Кущі, долина, озеро. Направо запуст. Сонце скісно освічує ледве помітно і зжовкле листя. «Люблю ці місця», – казав Володько. Він дійсно почував себе тут значно краще, ніж у їдальні. Від того піднявся його настрій. «Отам, бачиш?» – казав він. «Високі дерева. Під ними галявина. Трава висока, м'яка. Ляжу не раз і думаю. Ах, скільки я там передумав, коли б міг все це виказати. Ну, як гімназія? Сядьмо». Сіли. «Цього року перевели на 3-те місце», – сказав Олег. «Спочатку були в ліцеї, вигнали. Присусідились до вищепочаткової школи. Ходили на другу зміну. Тіснота. Мусили і звідти вийти. Тепер у жидівському будинку. Гнилі помости, стріха тече, через вікна дме. Ходимо одні другим через класи. Оце і є наша гімназія. Але вчимось. Не маємо ні кабінетів, ні бібліотеки, ні порядних лавок». «А я вчора з Дерманя», – сказав Володько. «Там вивезли семінарію. Скільки там було майна, знаєш? Книги виносили оберемками, як дрова. Насипали в драбиняки і так везли. Лавиці залізні, знаєш? З рухливими столиками і стільцями. Бачив свою лавицю. Я там вишкребав В і Д. Кабінети, які були. Всі апарати фізичні. Геологічна збірка. Самі учні зложили зоологічний кабінет. Все вивезли». Олег слухав Володька із широко відчиненими очима. У нього добрий, одвертий юначий вираз. «І куди вивезли?» – здивовано спитав він. «До ліцею». «До Крем'янецького?» «Розуміється». Обидва замовкли. Володько вирвав травину, відкусував від неї кусники і випльовував. «Нічого», – перший проговорив Олег. «А ми навчимось і без кабінетів, і без лавиць». «Навчишся». «Де? Олеже, де?» «От я. Куди дінуся? Та ж я ту науку, сам знаєш, я виривав її з землі. Я так хочу вчитись». Останні слова вирвались Володькові через зціплені зуби. Поглянув навкруги сердитим поглядом, ніби когось шукав. «Не можеш до нас?» – швидко проговорив Олег. «Певно, що ні. Коли б міг, пішов би. Не видержу іспитів. Я не знаю мов. 2 роки чекав на ту семінарію, 2 роки думав, мучився. Ти думаєш, це легко? Ні. Я вже передумав. Вчора йшов з Дерманя до Озерян на станцію і думав. Піду я звідсіль». Знову коротка перерва. «Ну, а куди?» – глянув Олег на Володька допитливо. «Я вже говорив з тим, з Лазюком. Знаєш його? Він має зв'язки з Прагою. Та ж там наш університет, учительський інститут, матуральні курси, чорт бери. Ми скорше дістанемо університету у Токіо, ніж тут. Вчора я їхав і 2 рази питали мене про документи. Раз тут, під нашим селом, біля Івана Бога. Добре, що ти хоч маєш ті документи. Наша ціла родина взагалі нічого не має. Картки перебування. Тут родився батько, дід і прадід, а нам сьогодні дали картки перебування з обмеженням цілого терену держави, за винятком нашого повіту. Все, друже, речі, за які не варто говорити. Так можна дійти до істерики, до божевілля. Я тепер вже собі постановив. Мовчи, дихай, думай і вперто працюй.
Я, Володьку, вірю, що ніякий Люципер нічого нам не зробить. 2 рази 2 буде 4. Як ти його не крути, все одно 4, ні?» Володько не відповів нічого. 4, 4, – сказав він по часі і зараз добавив. «Олеже, слухай мене, знаєш, що думаю? Вгадай». «Ну, то кажи, якого біса?» «Думаю дати виставу». «Де? Тут? З ким? Можливо, з дядьком Архипом чи тіткою Домкою?» «А Роман, а Ольга, а я? Ще знайдем. Піде. Я обдумав. Вчора їхав і думав, йшов і думав. Ліг спати і ще думав. Все є. От тільки Романа піймати. Він надається. А уяви, ти лявка і театр. Уяви, я вже й одну актівку маю». «Чому якраз тепер? І я б міг...» Володько перебив. «Мушу тепер. Що буду робити? Надходить осінь. Ну, що буду робити? Ти ж уяви, я знаю минулу осінь. Та ж я формально дослівно божеволів. Я дивувався, як мої предки могли віки прожити на селі і ніколи не сумувати». «Сумували, але... горілочка розраджувала, ні?» «Я потребую 5 дієвих осіб», – швидко піднесено говорив Володько, не слухаючи Олега. «І я їх маю. Вони вже мої. Я – 1, Роман – 2, Ольга – 3. У Габеля гостює тепер якась племінниця. Я, знаєте, теж іграла. І ту потягну. 5-та роля маленька, то вже й кінь може заграти. Ех, як вшкваримо. Приїдеш, побачиш. Сьогодні мушу підчепити Романа. Він же руський». «І за Габелем підеш?» «Все, що є, стягну. Після буде інакше. Початки». Олег розумів свого приятеля. За останні 2 роки вони навчились себе розуміти. Вони ж обидва читали Майн Рідів, Куперів, Лондонів. Обидва мріяли про далекі світи, нові країни, бігуни та рівники. Примітка. Бігун – це полюс. Рівник – екватор. Поки що нічого не сталося. Село – повіт і границя. Але в їх головах ті самі думки, в їх жилах плине та сама кров. Вони знають обидва, що живуть на своїй землі, на тій самій, на якій жили їх предки. Було тихо, лагідно. Небо вкрите сіруватими баранчиками хмарин. Час від часу із запусту чути сміх Галі. Лінкерт з Романом затягнули якусь вояцьку пісню ген аж там десь у долині. Володько і Олег змінили розмову. Говорили про Галю Їжакевич. Олег зустрів її у Ронів. Закохався і тепер не може її забути. Але вона тепер також у школі. Говорили довго. Почало хилитись до вечора. Сонце сповзало по небі, подував західний вітер, час від часу спадали листочки, вертілися в повітрі і припадали до сухої землі. По часі Галя із Сашою вийшли із запусту. Галя несе якісь осінні віти, весела, з блискучими очима і широкими на цілу щоку рум'янцями. «Альо! Альо!» – крикнула вона таким голосом, так сильно і дзвінко, що луна покотилась долиною і відбилась від другого схилу. З кущів запищав слабий голосок Олі, і по часі з'явилися Лінкерт і Роман. «А ви чого надуті, ніби міністри Британської імперії?» – запитала Галя Володька та Олега і, не чекаючи відповіді, сіла на пеньочку. «Опеньки ось ростуть! Збирайте, панове!» – показувала ногою на купу опеньків. «А я попеклася! Фу!» «Жорстокі ці люди!» – сказала Оля і вказала на своїх кавалерів. «Знаєш, Галю, що є їх ідеалом?»
Які там у Романа можуть бути ідеали? Випивка!» Виразно і рішуче сказала Галя, роззуваючи черевик. «Військо – бути старшиною і одружитися з товстою купчихою», – пояснила Оля. «Ні, панове», – заперечив жартом Лінкерт. «Це роман. Я хочу бути парагвайським або болівійським міністром. Інакше не бажаю. Можу ще погодитися на ефіопського канцлера чи сіямського короля». «Ніякого чорта ви обидва не бажаєте», – проговорила знову Галя. «Тепер вашим бажанням зчигатися нас і випити». «Ви, мадмуазель Галя, вгадали», – підтвердив жартівливо Лінкерт. Верталися додому. Дівчата квапилися щось там помагати матері. Саша похмуро мовчав. Роман і Лінкерт змагалися дотепами та сипали каламбури. Лінкерт декламував пародію на Бурю Пушкіна. Володько та Олег йшли окремо і радились про виставу. Коли сонце збентежено торкалося пригірка на Чещині, товариство війшло до саду. Овочеві дерева стоять, ніби діви-мироносиці перед своїм царем. Прозорі папірівки, рожеві панянки, налиті, повні, закохані самі в себе, висять на гілках спокійно, велично, урочисто. Скісні промені ще прориваються крізь віте, пронизують кілька дерев і зникають. Обтяжені овочами гіляки гнуться мало не до землі. А тиша велика і чудова. Володько почував себе дуже добре. В уяві бачив сцену, лаштунки, живі постаті. Крізь обтяжені синіми сливами віти сміялись до нього великі, яскраві, радісні очі. Безліч захоплених облич, безліч ясних очей. І регочуть, і рвуться, і червоніють, і хвилюються, як море, як буревій. По вечері Роман і Лінкерт переморгуються. Галя і Оля одразу щезають. «Володя, підеш з нами?» – питає Роман. «Куди?» «Побачиш». Хоч у пекло, хоч у прірву. Володько скрізь. Володько не боїться ніякого диявола. «Добре, тільки ти мусиш мені щось пообіцяти. Підем на двір». «Що за таємниці?» – проговорив Лінкерт. Але Володько і Роман вийшли. По деякому часі вернулись. Роман весь сяє. «Чудесно, Володя!» – говорив він захоплено. «Це чудово! Я можу, так! Я чудово можу грати на сцені. Я колись у гімназії хотів виступати, а все решту ми обговоримо». «Що там?» – питає Лінкерт. «Ура! Ми з Володьком умовились зробити у нас театр. Лінкерт, приступай до нас!» – захоплено гукнув Роман. «А що будете грати?» – байдуже іронічно проговорив Лінкерт. «Як Гапка закохалася в кума. Гапко, люблю тебе. Не можу без тебе. Нап'юся горілки. Гапка плаче. Не плач, дурна, не реви. Вдаримо краще гопака. Чудово, ні? Хто буде кум? Ви, Роман?» Володько подивився на нього і не сказав нічого. Але Лінкерт зрозумів його погляд. Роман почувся трошки засоромлений. Увійшов Саша, і всі подалися в сад. Вечір широкий, рожевий, наливаний. Небо вип'ялось вгрузло, і зорі ядерні, мов кулаки, всипали його ширінь. Із села долітала широка з безконечним підголосником парубоцька пісня. Увійшли до буди. Роман десь вискіпав церковну свічку, але Саша ревнув. «Геть зі світлом! Хай живе темнота!» «Хай живе 45!» – підхопив Лінкерт. «Хай живе життя!» – додав Олег. «Хай живуть дурні, ідіоти і політики!» – крикнув Лінкерт. Почалося.
Через 5 хвилин Буда почала поволі, несміло обертатися. Робилося тепло, затишно і голосно. «Ще раз! Ще! Наливай, брате!» Пара краплин огріє людину. Комусь на голову впала згори порожня пляшка. «Лінкерт!» – вигукнув Роман. «Я вас, мов павука! Пуф!» «Мовчи, Роман! Все одно розумним не будеш!» «Слаб и смириться готов, и предки мої покоління рабов!» – продекламував несподівано Лінкер. «Жарь Блока!» «І нежності ядом убита душа!» – кричав Лінкерт і гримав кулаком по розхитаному столику. «Саша, співайте! Брудний буде фінал! Корнилова жарте! І ета рука не піднімет!» Кров моя чиста, мов шкло. Ви думаєте, що я п'яний? Дурень так думає. Ех, Володя! Чорт з вами! Можете бути українцем, турком, макогоном. Мені все одно. Плюю я на всі держави, тільки Росію опльовую навкруги, бо люблю її чортову дочку. Великанська, чудова Росія. Русь, и ты была прекрасна, а теперь гниет твой дух. Безобразный труп ужасный посинел и весь распух. Затягнув він низьким, хрипливим, бичачим голосом. Саша кинувся йому перечити. «Не лізь, Саша!» – хрипів Лінкерт. «Не знаєш, що кожне слово моє рубль царськими або 100 мільйонів марок Жеч Посполітих? Я до Володі хотів сказати. Ви, молодий чоловіче, гадаєте, що я п'яний. Помиляєтесь. Глибоко і глупо помиляєтесь і не знаєте людської психології. Все, що я кажу, так собі, нісенітниця. Розумію, але взагалі зміст у цьому є. Так. Я людина широка, російська. От і живи. Ніде й кулаком махнуть. Махнув і одразу в чиюсь пику затопив. Зачинай, Саша!» «Боже, царя храні!» – почав знову Лінкерт. Підхопили Роман і Саша. «Сильний державний, царствуй на славу нам, царствуй на страх врагам!» Володько і Олег мовчали. Дикий рев виривався з буди і розлягався по саду. Володько встає і виходить з буди. Перед ним кущ бузини. Він підноситься, хитається, ніби бажає вихитатись з кореня. Обтяжені яблуками яблуні також хитаються. Із села ревуть парубки. Дужі, крикливі голоси витягують під саме небо. «По дону гуляет казак молодой!» З буди виривається. «Цар православний! Боже, царя храні!» Слова, звуки і ціле довкілля кричать, репетують. «Цар православний!» Вірні, завзятущі його слуги скрізь, де тільки поглянеш, під кожним кущем, під кожною купою, у кожній калюжі. Тікати кудись? Ні, куди тікати? Стій тут, мов камінь стій. Почекай, перетерпи. Ось там, бачиш, щось миготить, ніби світло. Так, то світло. Галя й Оля сидять у своїй кімнаті, читають якогось Арцибашева і марять. Вийшов також Олег. «Ти тут, Володя?» – запитав він. «Тут», – відповів Володько. «П'яний?» – запитав знову Олег. «П'яний», – відповів Володько. «З'їж огірка, хоч? А я почуваюся добре. От тільки земля трошки крутиться, але ж Галілея зате спалили, ні?» «Так, Олеже. Завжди були дурні і була темнота, і було світло. Бог сказав, хай буде день, і став день. А після ще проговорив, хай буде світло, і стало світло. І це тривало 6 днів, хоча Бог зовсім спокійно міг це все в один день зарядити.
Ти розважаєш, мов мудрець, сказав Володько і хотів щось відповісти, але з буди почали гукати. Володя! Олег! Хахли! Хай живе Вкраїна! Сюди! Нова пляшка в поході! Ідіть ви до чортової матері! Буркнув Володько. П'яний з пляшкою у руці, Лінкерт виплутався з темноти. Прошу! Зовсім серйозно і рішуче сказав Володько. До мене не підходите. 3 кроки. Панове, панове! Закричав Лінкерт. Володя п'яний! П'яний Володя, п'яний! Біжить і кричить Роман. Молодець, Володя, наш! Панове! Ще не вмерла для Володі! Роман і Лінкерт ревнули «Ще не вмерла», але Володько і Олег покинули їх і відійшли. Ті перестали співати, побігли за ними. Лінкерт взяв Володька за руку і, дихаючи під ніс горілкою, почав швидко говорити. «Ви ображаєтесь? Ви? Ви розумний, солідний? Не розумієте жартів? Ви дивіться, який-небудь дурачок Ромка». «Я ніколи не ображаюся», – перебив Лінкерта Роман. «Коли це говорить Лінкерт?» «От бачите, ми розуміємось, ми свої люди, нам все ніпочом, нам плювать на всі закони, на всі правила, на всі моралі, вузькі міщанські рамочки, забобончики, пампончики, Собакєвичі, Манілови, все нам плюнув і стер. Ні, Рома?» «Так, Лінкерт, ви князь». «Я ефіопський імператор, це відомо всім. Місяць робив дурний кравець з Гамбурга. А дурень не мав і поняття про місяць. Так говорив Гоголь, так говорив Заратустра, так говорю я, Лінкерт. Розумієте, Володя? А через те наплюйте на все, робіть свій театр, запрягайте оцю корову, збирайте всіх страждущих і пліньонних. А поки що випийте з нами. Роман як мул, тягніть його куди хочете, позволяю». Перейшли знову до буди. Лінкерт присів до Володька. «Даремне ви думаєте, – говорив він, – що я проти України. Я є півнімець. У мені німецька кров. У моїх грудях тільки б'ється руське серце, бо люблю широку, велику Русь, люблю Достоєвського, читав, жер його, спав з ним. У грудях моїх справжнє руське серце, а на Романа не звертайте уваги. Хахол, мазниця з діда-прадіда. Який він там руський? І теля може себе таким руським поважати. У мене бабці, діди, все то звідси, з півночі, від тайги й океану. Цар якийсь моїй бабці наказав взяти собі опричника Лінкерта, і та взяла. І я прийшов на світ і став руський. І люблю свою Росію кровно. За одну распутінську лапу 40 Вашингтонів віддам. Бо я руський. Так само, як Ленін, чи Остяк, чи Тунгус. Троцький жид, як сонце, а все-таки руська людина». І чим далі говорив Лінкерт, чим більше вливав у себе чарок, тим мова його все більше плуталась, моталась у клубок. Змішалися всі планети, всі мови, всі люди землі. Їли огірки, житній хліб, пили солону воду з оселедця, розбили стола і аж над ранок прилягли, хто де знайшов місце, і заснули. Один Володько не заснув. Пив, увійшов азарт, лаявся, клявся навкруги, але все-таки тримався на ногах. І коли скінчилось, залишив усіх і пішов у морок осінньої холодної ночі. Було вже тихо. Село спало, тільки перекрикувались голосно і сутужно ранішні півні. Схід зблід, починав рожевіти, гасли менші зірки. Тільки ті більші, ядерніші, цупко трималися своїх місць.
Хати, понуро задумані і задивлені самі в себе, стояли в тіні дерев. Ні одно вікно не світилося, ні одна людина не показалася на дорозі. Тільки на перехресті коло Гершка стояли одягнені в кожухи два вартівники. «Хто йде?» – озвався від них голос. «Свій!» – байдуже бовкнув Володько і, не зупиняючись, пішов далі. За дерманськими хуторами було вільніше. Починалось поле. Темнота поволі розвивалася, і далеко-далеко, ледве помітно на обрію чорну смугу Жолобецького лісу. Володько почував себе погано. Сором, невдоволення мучило його, і йому не хотілося так вертатися додому. Чи не краще завернути в поля чи в ліс і сховатися? Ніч то ніч, але й ніч має свої чорні очі. І вночі є щось гострозоре, насмішкувате, що свердлить тебе до самого сумління. Але й так добре. Нічого, що перед тобою, не обійдеш. Мусиш торкнутися того і другого. Мусиш вкусити кожного овоча. А раз почав – іди, вези, тягни. Пий до дна свою чару, щоб там не було.